що зараз відбувається на Херсонщині, розпитаємо у Сергія Хланя, депутат Херсонської обласної ради, приєднується до нас. Пане Сергію, я вітаю вас, здравствуйте. Вітаю, Херсонщина – це Україна, слава Україні. Героям слава. Пане Сергію, але ми рухаємося до перемоги, втім це ще такий, мабуть, досить віддалений рубіж, і зараз ворог все ще дуже серйозно дошкуляє, зокрема Херсонщині. І от зараз я дивлюся на такі вчорашню інформацію, вечірню, достатньо пізню, вже про те, що чергові обстріли росіян по Херсонщині, удари по Береславу, і навіть місцева лікарня, і головний лікар місцевої лікарні постраждали. Розкажіть, будь ласка, як зараз із загалом з цією ситуацією з обстрілами, наскільки сильно, наскільки регулярно, чим стріляють, які громади, які території страждають в першу чергу? Так, на превеликий жаль, Херсонщина потерпає від постійних обстрілів росіян. Обстріли не припиняються ні вдень, ні вночі. Кожен день окупанти гатять по правому берегу абсолютно з усіх видів зброї, озброєння. Це і артилерія, це і міномети, з танків, також системами залпового вогню, град. І завдають удари ще керованими авіабомбами. Вчора окупанти обстрілювали якраз і обласний центр, і обстрілювали правобережну частину Херсонщини, обстрілювали населені пункти, здебільше зараз страждають, це Веселе, Козацьке біля греблі Каховської ГЕС, Антонівка, Кіндійка біля Антонівського мосту, ну і Береслав. Окупанти вчора черговий раз завдали удари по Береславу, цілили якраз вирогідно в лікарню, але попали неподалік від лікарні, і якраз головний лікар лікарні, який рухався по вулиці, постраждав, контузило, і його життю зараз нічого не загрожує, але він якраз постраждав від цього обстрілу. На превеликий жаль, таке відбувається і в обласному центрі. Окупанти цілять в житлові квартали, в багатоповерхівки, в об'єкти критичної інфраструктури, і це не припиняється. А авіабомбами окупанти наносять удари здебільше якраз по Антонівці і Кіндійці, про що я казав, ну і відповідно Веселе, Козацьке, які знаходяться біля греблі Каховської ГЕС. По цим населеним пунктам окупанти завдають удари керованими авіабомбами, які несуть з собою дуже великі руйнування. Пане Сергію, які способи захиститися є? Я певною мірою, от коли про це говорю, натякаю на інформацію, повідомлення від Херсонської обласної військової адміністрації, що Червоний Хрест України доправив до двох населених пунктів мобільні бетонні укриття. Скажіть, будь ласка, йдеться про Білозерку і Станіслав. Скажіть, будь ласка, наскільки це може бути ефективним? Я розумію, що обстріли то ну не ракетами, тобто немає там довгого часу переміститися, перейти кудись, знайти це місце. Треба діяти так дуже оперативно. Чи є чи ефективний цей спосіб захисту, такі мобільні бетонні укриття, чи можна ним масовіше скористатися? Ну, знаєте, коли дійсно починається обстріл, то є там лічені секунди для того, щоб можна було укритися в укритті чи забігти в укриття. І, звичайно, укриття потрібні, звичайно, вони потрібні там, де найбільше збирається людей. Найбільша небезпека – це просто перебувати на вулицях, на відкритому просторі, пересуваючись, і можна попасти під уламки, осколки якраз від боєприпасів, які вірогідно можуть прилітати неподалік. Тому якраз питання укриттів дійсно воно потрібне. Окупанти доволі часто обстрілюють якраз і Білозерку, і Станіслав. Вони відносяться до тих населених пунктів, які знаходяться ближче до узбережжя Дніпра. І якраз окупанти б'ють абсолютно по всім населеним пунктам, що знаходяться вздовж узбережжя. Пане Сергію, про наслідки
затоплення прибережних придніпровських територій через підрив Каховської ГЕС. З'являється інформація, що зараз уже відповідні служби українські беруть проби ґрунту і перевіряють, де достатньо безпечно повертатися до господарювання, повертатися там до своїх осель, приватних ділянок, припустимо, людям, де ще ні. І, на щастя, от є повідомлення, що 95% проб відповідають гігієнічним вимогам, проб ґрунту. Але в частині територій все ж таки є підвищений рівень небезпеки, і паразитологічні показники є вищими. Можливо, ви трішки докладніше можете нам розповісти, в принципі, про наслідки ось цих підтоплень. Можливо, зараз виявляється щось таке, чого не чекали. Так, вода вже майже повністю відійшла з правого берега, вернулася в звичайне русло. А зараз вода залишається тільки там в низинах, в підвалах, де зараз викачується вона. Ну і зараз проводяться роботи по подоланню наслідків, тому що вода з собою принесла велику кількість мула, велику кількість бруда, ну і відповідно всього, що з собою вона несла, там затоплюючи там і сміттєзвалища, і кладовище, і все інше. Тому якраз ці роботи, які зараз тривають по відстеженню можливих заражень і ґрунту, можливих заражень води, ґрунтових вод. Ці роботи тривають і проводяться щоденно. Щоденно звітують про них і військова адміністрація, про якраз забрудненість і ґрунту, і води. Роботи ще дуже багато, тому що замуленість, вона навіть є на сьогоднішній день і в Херсоні, в тих районах, які були затоплені, і вивез цього мулу, бруду. Зараз тривають роботи по оцінці пошкодженню майна, тому що дуже багато будинків взагалі було зруйновано ось цією водою, і багато частина будинків не зруйновані повністю, але не пошкоджені. Так, пане Сергію, але надзвичайно важливо, що для цих першочергових робіт, зокрема для перевірок, для от усунення цієї замуленості, що ресурси для них, на щастя, от знаходяться зараз у місцевої влади, і що хоч таким чином допомогти можливо. Дякую вам дуже за сьогоднішню розмову. Сергій Хлань, депутат Херсонської облради, був на прямому зв'язку зі студією «Апостроф ТВ».